вантажівка зіткнулась з легковиком. На автодорозі Київ-Чоп у селі Дулі Бистрицького району водій фури, виїжджаючи з автостоянки на головну дорогу, зіткнувся із «Фольксвагеном». У ДТП постраждали водій та пасажир легковика. У обох жінок діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забій поперекового відділу хребта і забійні рани голови. Наразі правоохоронці вирішують питання про відкриття кримінального провадження.